Якщо чесно, то не завжди мені вдавалося всі 33 години втриматися без їжі. Одного разу я просто не витримала, і я відчувала голод, якийсь відчай і навіть частково злість. Але це повністю перевернуло моє уявлення про ті часи. Тобто я зрозуміла і подивилася на події 32-33 року зовсім іншими очима. Коли це пропускаєш через себе, то це допомагає зовсім по-іншому усвідомити те, що відчували люди, коли вони лишалися без їжі, коли вони не могли не лише про себе подбати, але про своїх найрідніших, про дітей, старших людей, який це відчай охоплював українців в ті часи. Акція «Суперчастя» – це є така світова велика акція, яка була започаткована в 2003 році організацією «Спілка української молоді» і є підтримувана всіма громадськими організаціями, молодими людьми, людьми старшого віку по всьому світу, головно і в Україні також. Ми закликаємо до участі в такій акції, оскільки вона не є позірна, не є показова, а дуже така приватна і особиста для кожного. В час, коли ти свідомо відмовляєшся від їжі, можна справді багато чого відчути і пережити, і згадувати тих, які загинули, яких свідомо вбили, бо йдеться про вбивство, а не про якусь раптову смерть. Багатьох мільйонів українців, які могли б зараз жити, працювати на благо нашої держави, на благо України.